Доброго, нарешті, уже весняного ранку вам, панове. З вами, як завжди, у цій порі наш «Укравтоконтинент», програма, яку ми створюємо для вас за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників України. Дивіться у сьогоднішньому випуску. Чи розпочнеться весняний транспортний колапс? Усе більше перевізників не можуть вчасно провести технічний огляд власних автомобілів. На ринку пального відносний штиль. Експерти прогнозують, що у березні ціни на бензин суттєво не змінюватимуться. Сьогодні ми знову змушені розпочинати наш випуск із повідомлень про величезні черги на працюючих станціях проведення технічної діагностики транспортних засобів. На жаль, попри запевнення чиновників Міністерства інфраструктури, якнайшвидше вирішити це питання, тиждень, що минає, приніс зацікавленим особам лише чергові митарства. Адже близько 200 станцій по всій Україні, котрі торік працювали, сумлінно дотримуючись законодавства і досі мають відповідну акредитацію, нині змушені відмовляти своїм клієнтам, оскільки чиновники Міністерства інфраструктури відмовляють їм у допуску до праці. Машина приїхала на техосмотр, в связи зі зміненням закону, ми не можемо її провести, так як нас можуть і наказати згідно законодавства, якщо ми порушимо ці закони. І вони не можуть рухатися. Від 3 до 5 діб стоять транспортні засоби в чергах. Остання інформація від наших колег Кіровограда, що він записався за 12 діб для того, щоб автомобіль, який здійснює привезення в Європу, зміг пройти техогляд. Все це негативно впливає на наявність кадрового потенціалу. Причина такої ситуації в тому, що саме 2 місяці тому сплив трирічний перехідний період, встановлений новою редакцією закону про метрологію та метрологічну діяльність, на переоформлення дозвільних документів, котрі повинні мати власники діагностичних центрів. Строк нібито й немалий, однак працівники станції наголошують на тому, що вони також не були попереджені заздалегідь. До того ж, у багатьох підприємців отримані раніше свідоцтва усе ще чинні. Нагадаємо, починаючи з 2016 року, дозвіл на здійснення технічних оглядів надає спеціально створене Національне агентство з питань акредитації. Однак, за словами підприємців, процедура отримання нових документів надзвичайно довга. Дуже багато людей, які подали туди документи. І ми прекрасно розуміємо, що фізично в НАО теж люди працюють. Вони не можуть обробити таку величезну кількість документів. І тепер там створилася в НАУ черга, в Національному агентстві з акредитації. Ми бумаги подали, а скільки вони там будуть лежати? Поки там руки дойдуть до тих бумаг. Также параллельно с этим будет наблюдаться коллапс со страхованием, потому что страховые компании выписывают свои страховки, документ выписывают на основании протокола ОТК, который выдается, естественно, лицензированными станциями. То есть это уроборос. Це заколдований круг, із якого виходу нет. Цього тижня підприємці спільно з представниками громадськості намагалися знайти вихід за підтримки Державної регуляторної служби. Її керівництво, усвідомлюючи можливі негативні наслідки проблеми, підтримало власників центрів технічної діагностики та перевізників. Єдиним дозвільним документом, який має бути в цій сфері, це має бути акредитація в НАО. І, власне, всі, хто акредитований, мають автоматично потрапити в реєстр і розблокувати просто цю тромб, який виник в системі. Ми в своєму листі на міністра і на Кабмін написали, що якщо людина пройшла атестат акредитації, ви її, будь ласка, включіть. Якщо у вас є якийсь сумнів, будь ласка, зробіть перевірку. У НАУ і у ГСЕ є важелі виключити. Вони контролюючі органи. Міністерство – регулятор, він не контролер. Нині з настанням весни по всій Україні різко збільшуватиметься кількість транспортних засобів, які потребуватимуть негайного проходження технічного огляду. І можливостей тих 85 станцій, котрі нині допущені до роботи по всій державі, явно недостатньо. Більше того, експерти дослідили, насправді реально діючих технічних центрів ще менше. Міністерство інфраструктури сьогодні є фільтром, на жаль. І вона не пускає добропорядних з різних підстав, мотивованих, невмотивованих, не пускають, а інших вони пропускають, і потім, коли вони вже в реєстрі світяться, наші колеги проїхали по Києву, подивились те, що той лише вам присилав, по 4 станціям. Фактично вони не працюють.
Таким відсіканням від ринку багатьох суб'єктів підприємницької діяльності нещодавно зацікавився і антимонопольний комітет. Однак навіть його зусиль може виявитися недостатньо, оскільки вже через два місяці, з 1 травня, має набрати чинності урядова постанова, відповідно до якої вже акредитованим станціям буде ще складніше повернутися на ринок. Річ у тім, що донедавна не існувало офіційної інформації стосовно того, які державні стандарти мають застосовуватися у цьому виді діяльності. Люди подають документи по 17.020, їх не пропускають. Ми готуємося по 17.025, а це набагато складніше. Це дуже об'ємна робота. І це не гарантія, що ми ще пройдемо, а можливо нам скажуть, що треба було по 17.020. 23 січня була прийнята постанова Кабінету міністрів, яка чітко визначила, що суб'єкти мають акредитуватися все ж таки за, як випробувальні лабораторії, по ISO 17.025. Ті суб'єкти, їх зараз понад 100, які пройшли акредитацію по 17.020, вони знову мають звернутися до НАУ, пройти по новій акредитації, це від 9 до місяців до року. Чергова спроба розблокувати роботу центрів технічної діагностики відбудеться 14 березня. Саме тоді Державна регуляторна служба планує провести спільну нараду за участі представників Мінінфраструктури, Агентства з питань акредитації, Головного сервісного центру МВС та підприємців, зокрема й перевізників. Головне, щоб доти транспортний колапс не поглинув більшу частину України. Прихід весни дає черговий привід по-новому поглянути на ринок пального. Поки що, як і озвучили експерти ще в січні, особливих коливань на високооктанові бензини та дизель не спостерігалося. Оптимістичні прогнози виправдалися, і це попри те, що на світових біржах нафта подорожчала на 10 доларів за барель до 65. Це таке досить сильне здорожчання з однієї сторони. З іншої сторони, ми бачимо, що на внутрішньому ринку такий потужний чинник ціноутворення на нафтопродукти, як курс гривні до долара. Ми бачимо таку приємну стабільність і навіть укріплення гривні. І оці два фактори, вони на фоні такого зимового сплячого сезону, вони друг друга нівелюють. І ми бачимо, що не тільки внутрішній ринок показує таку цінову стабільність, але навіть зниження цін. Що стосується лютого, то ця стабільність, вона була зумовлена тим, що навіть не дивлячись на те, що ціна на нафту трошки підросла, ціни залишились попередніми, тому що була достатня націнка до цього зроблена, і постачальники, вони взагалі не дуже люблять не знижувати ціну, і підвищувати вони теж не люблять, тому що це завжди викликає дестабілізацію у споживачів. Вони починають там шукати ще щось там, і тобто це вносить такий деструктив. До речі, за нашими спостереженнями, протягом останнього місяця ціни на пальне на стелах вітчизняних АЗС не лише не зросли, а навіть трохи знизилися. Звісно, помітили це і експерти ринку. Високооктанові бензини подешевшали на різних автозаправних станціях на 10-15 копійок за літр. Те ж саме відбулося і з диспальним. А скраплений газ – взагалі рекордсмен у своїй вартості – мінус 1 гривня на літрі. Але чого ж очікувати вже у березні? Протягом наступного місяця ціни змінять, по-перше, що знаково буде – це змінення тенденції зі слабкого зниження ціни до слабкого зростання. Але загальний рівень ціни, він, на мій погляд, якщо безумовно не відбудеться якихось таких фундаментальних змін фактор ціноутворення, взагалі рівень цін залишиться приблизно такий самий, як зараз. Поки що ми бачимо, що стабілізувалася ціна на нафту, передумов для подорожчання немає об'єктивних, і нема суб'єктивних теж, тому що навіть, я так припускаю, що навіть якщо ціна на нафту буде зростати, то ціна на пальне в Україні навряд чи швидко зміниться, тому що трейдери, знову ж таки, вони підуть на скорочення власного заробітку, але щоб не дергати ці ціни. Тим більше, що вони сьогодні в такій зоні, це дуже важливо для ринку, вони знаходяться в зоні такій до 30 гривень, да? І ніхто не хоче оцю межу перетинати.
Дуже важливим є той фактор, що уряд вже протягом кількох років не намагається застосовувати такі важелі наповнення бюджету, як збільшення акцизів на пальне. Як і протягом 2018-2017 років в головному фінансовому документі країни передбачено, що й цьогоріч акцизний збір на дизельне пальне залишатиметься на рівні 139,5 євро за 1000 літрів, а на високооктанові бензини – 213 євро. Отже, поки що на цей місяць щодо цін на пальне на вітчизняних АЗС є всі підстави дивитися з оптимізмом. І на цьому на сьогодні все. До наступної суботи, панове, бувайте здорові! Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова